Намагалася вкрасти гаманець, але попалася на гарячому. Поліція затримала 31-річну жительку Ізмаїла під час крадіжки на ринку. Правопорушниця побачила, як 48-річна містянка знімала з банкомату гроші, підійшла до неї та спробувала, не привертаючи уваги, витягнути з сумки гаманець. Маневр непомітним не вдався. Находясь на ринку, со мной случилась большая неприятность. Меня обокрала женщина. Спасибо работникам полиции, которые, находясь рядом, проходили мимо, оперативно сработали и задержали ее. И таким образом помогли мне вернуть мои средства. Правоохоронці затримали жінку та доставили до райвідділу. Вже там вилучили чужий гаманець та встановили, що вона неодноразово судима за майнові злочини. В даний час вказаній особі повідомлено про підозру під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури в скоєнні замаху на таємне заволодіння майна.